Сергій Григорович, але ми бачимо, що ось ці його резиденції, ну, активно, скажімо так, укріплюють. Цього разу вже в Сочі, точніше в Червоній Поляні, знову встановили там черговий панцир. Скажіть, будь ласка, ну, зрозуміло, що це з точки зору, там, це охорона є, так? І, але ж вони тоді не виключають, що туди може щось прилетіти? І тоді наступний крок, який Путіна може бути? Чи може бути варіант втечі, чи ні? Куди? Північна Корея чи в Китай? Куди йому тікати? Можливо. Ну, чи в якусь країну за одну з країн Африки? Ні. По-перше, те, що робиться навколо резиденції, не значить, що в цих резиденціях є безпосередньо той, кого шукають, є той диктатор. І введення супротивника в Оману, а супротивник – це ми, американці та інші наші партнери, не значить, що він там буде, що куди ми будемо запускати ракети в разі прийняття рішень, що вони досягнуть мети, і там буде саме той Путін. І те, що двійників у Путіна більше, ніж достатньо, дозволяє маніпулювати абсолютно спокійно. Я думаю, що тільки окремі люди з найближчого кола допущених осіб розбираються, де ж справжній Путін, а де безпосередньо двійник. Тому, ще раз кажу, давайте не мріяти, не ставити собі за мету, що смерть Путіна достатньо швидко вирішить всі проблеми. Добре, Сергій Григорович, також цікава ваша думка от стосовно вбивства Владлена Татарського. Росія звинуватила Україну у цьому вбивстві, мовляв, це зробили наші спецслужби та фонд боротьби з корупцією Навального. Скажіть, будь ласка, а яка ваша версія, от можливо, це, знаєте, павуки в банці, чи що це відбувається у них там? Ну, я абсолютно спокійно відношусь до ліквідації таких представників російської, скажімо, умовно, еліти, і чи знищили її українські спецслужби, чи знищили її російські спецслужби за рахунок внутрішньої боротьби між собою та різних кланів, мені все одно, мене більше цікавить ліквідація вищого керівного складу Російської Федерації, це значно такий показник кращий. Бо розмінюючись на таку дрібноту і хапаючи такий терористичний піар, якщо він реально є, ми можемо просто втратити ту мережу, яку ми маємо в Російській Федерації, ліквідуючи таких, знаєте, пішаків. Давайте побережемо сили на ферзів та королів Російської Федерації, та значить, принесе значно більше результатів. А ми це побачимо в майбутньому? Можливо. Все залежить від того, як правильно поставлено завдання і як воно забезпечено. Менше піару, бо з урахуванням певних нюансів у нас були достатньо великі втрати, що стосується агентурної мережі. І в першу чергу після рейду пана Буданова на Джанкойський аеродром була виявлена і знищена вся українська агентурна мережа в Криму. Це не його провал, але один з факторів – те, що спонукало росіян покращити контррозвідний режим на території окупованого Криму. Тому, як воно там буде, час покаже, але я би приберіг наші ресурси для виконання більш важливих завдань.